Дорогі кияни, Київ продовжує оборонятись, жити і працювати в умовах воєнного стану. Критична інфраструктура столиці працює. Громадський транспорт в обмеженому режимі, але їздить. Працюють комунальні служби, відкрити більшість супермаркетів та аптек. У Києві поступово відновлює роботу приватний бізнес. Зокрема, відчиняються знов продуктові магазини, кав'ярні, перукарні, СТО. Що стосується житлово-комунального господарства, міська влада ухвалила рішення.